Останню дитину, яка досі жила під ворожими обстрілами, евакуювали правоохоронці з села Богоявленка. Це під Вугледаром на Донеччині. 9-річну дівчинку з небезпечного населеного пункту вивезли поліцейські з екіпажу «Білого Янгола». Село Богоявленка розташоване не більш як за 20 кілометрів від лінії фронту. Російська армія обстрілює цей населений пункт майже щодня. Батька дитини вбило російським снарядом. До безпечнішого місця дівчинка виїхала разом з мамою. А котенка можна взяти? Та думаю, маленького можна взяти тобі ось таку іграшку. Якщо тобі буде страшно, то будеш тиснути на неї, і тобі буде. Треба буде одягнути броник, це безпекова складова, котра необхідна нам. Бачите? Давайте. За даними поліції Донеччини, в населених пунктах, з яких оголошено примусову евакуацію, нині залишилося 4 дитини. Попри безкінечні обстріли, малеча досі є в Авдіївці, Красногорівці та Кераміку. Цих дітей нині розшукують правоохоронці, адже їх від евакуації переховують батьки.